У Тернополі розпочався проєкт «Відкрийте спорт». Під час нього спортивні школи міста презентуватимуть різні види занять. Першими у проєкті були змагання з катання на роликах та скейтбордах. Їх у парку Нацвідродження організувала тернопільська спеціалізована спортивна школа «Екстрім», розповіла директорка закладу Тетяна Романишин. Участь взяли 30 дітей. Одна із них – 9-річна Вероніка. Вона прийшла на змагання з матір'ю. Які твої враження, емоції від цього свята, цього заходу? Дуже приємні, спортивні, дуже подобається. Думаю, що я виграю перше місце. Взагалі враження чудові. І я вам хочу сказати, що дитина в спортивну школу набагато радісніше ходить, ніж звичайно. Тому всім рекомендуємо займатися спортом. Спорт – це здоров'я. Проєкт «Відкрийте спорт» триватиме впродовж 3 місяців. За цей час організатори планують провести більше 30 заходів у Тернополі, розповіла начальниця міського відділу розвитку спорту Галина Федорович. Сьогоднішнім заходом ми відкриваємо великий інформаційно-спортивний проєкт, який називається «Відкрити спорт», який буде проходити впродовж червня по серпень на різних локаціях відкритих міста. Це парки, це сквери, це універсальні спортивні майданчики, це відкриті спортивні споруди і всюди, де можна відкрити спорт для себе. Де кожна дитина зможе взяти участь в різних спортивних локаціях і відкрити для себе ті види спорту, які культивуються в комунальних спортивних школах нашого міста. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.